Степан Роданський добре торгувалась. Чи в Києві, чи в Полтаві, чи в самій столиці Ходив чумак з мазницею по межі крамниці. І в крамницях, куди глянеш, сріблом злотом сяє, А йому то й байдуже. Він дьохтю питає. Реготять купці дурніє, а він тільки сплюне, Та й до другої крамниці багатшої суне. Найбагатшій крамниці два купці сиділо, і туди чумак заходить з мазницею сміло. «Добрий день вам, добрі люди, та й зачав питати чи нема у них, принаймні, дьогтю де продати. Нету, нету, купці кажуть, та й шельми сміються. Здійсні дього тільки дурні одні продаються. А чумаком. То ні в року ж добре торгувалось, що й на два вас таких гарних на продаж осталось.